І ми молимося, я думаю, що багато з нас молимося за те, щоб Господь поблагословив нас дощем, цією водою, щоб зросив землю, а також і просимо, щоб Господь поблагословив і наші серця, щоб це свято, воно не просто було черговим святом в нашому житті, щоб ми відмітили свято Воскресіння, але щоб воно було особливим, щоб Господь дарував свою благодать. І ми помолимося, попросимо Божого благословення і на це служіння. Ми вітаємо ще раз всіх, хто прийшов в дім молитви, хто приєднався, можливо, в системі інтернет, ви разом з нами, хтось, можливо, залишився вдома, по телефону слухає. Ось, давайте ми разом закличемо Божого благословення на це служіння. Помолимося. Господи, Боже Небесний, Батьку Святий, перед Тобою ми схиляємося цей день недільний, цей урочистий день, коли ми нагадуємо, і ще раз в нашому житті нагадуємо той день, коли Ти вранці, на початку дня недільного, першого в тижні, Ти переможно воскрес, залишивши смерть і ад переможеними, Господь. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти встав із гробу, за те, що Ти, Господи, отримав це нове тіло, яке Ти обіцяєш і нам дати. І ми розуміємо, що живучи тут на землі, ми тільки готуємося до вічності. Ми готуємося до того небесного царства, яке Ти приготував для всіх, хто полюбив Твій прихід. Господи, я дякую Тобі, що Ти нам відкрився в своїй любові. Господь, Ти з'явився учням своїм, Ти з'явився Марії, Ти з'явився іншим, і кожному із нас Ти з'явився особисто, і в любові своїй доторкнувся наших сердець, відродив нас до нового життя. І сьогодні ми зібрані тут, щоб знову прославити ім'я Твоє, щоб поклонитися Тобі, Господь, щоб подякувати за всі Твої милості. Тому ми просимо, щоб Ти благословив кожного, хто прийшов в дім молитви. Ти знаєш, Господи, наші серця, Ти знаєш наші бажання, Ти, Господи, знаєш наші стремління. Ми хочемо, Господь, возвеличити Твоє святе ім'я. Ми хочемо подякувати за силу Воскресіння, яка відроджує серця. І сьогодні, в 21 столітті, ця благодать, вона ще діє. Ти любиш грішників, Ти любиш, Господь, дорогий, спасати і милувати. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти добрий Бог. Благослови це служіння, благослови нас всі на цьому місці. І нехай, Господи, наша хвала полине до престолу благодаті. Поблагослови братів, які будуть Слово Твоє звіщати. Даруй мудрості, натхнення від Духа Святого. Поблагослови цей хор, який буде прославляти ім'я Твоє. Нехай все полине для хвали Твоєї. І вірші, і пісні, і молитви наші. Нехай прийдуть перед Твоє лице. А Твоє ім'я нехай буде звеличено, благословенно і прославно. І все це ми просимо. Ім'я Ісуса Христа. Тобі поклоняємося, Тебе величаємо, наш воскреслий Господь. Ісус Христос, ми Тобі заносимо щиру сердечну хвалу Отцю і Сину і Святому Духу. Амінь. Амінь. Загально заспіваємо пісню номер 233. Живий Христос, лунає все. Христос, лунає свій, у дивця
вас ще раз вітаємо всіх, просимо займати свої місця і далі програма хору. Хваліть Господа з небес, хваліть Його в висотах дальніх. Він був померлий і воскрес. Він Бог живий, Він Бог реальний. Всі ангели, Його хваліть, все воїнство святе, небесне. Він дав надію вічно жить нам, в Царстві Божому чудесним. Хваліте Бога від землі, вогонь і град, і сніг, і вітер. Хваліть Його усі живі, омиті, викуплені діти. Хай хвалить Всесвіт наш Творця, бо Він сказав і сотворилось. Хваліть в піснях свого Отця, щоб серце ваше звеселилось. Хваліть в думках, хваліть в тілах, царі земні та всі народи. В своїх молитвах і ділах на вас чекає нагорода. Хваліте Господа з небес за те, що любить, терпить, чує. Хваліте Бога, Він воскрес! Йому співайте алілуя! Дорога Церква Христова, я вас вітаю ці святкові дні цим ангельським вітанням. Христос воскрес! В ці свята ми багато чуємо, я думаю, чудові ці події і ці персонажі, де ми сьогодні маємо роздуми. І дійсно, ми можемо подивитися, як це все відбувалося. І дійсно, як це проходило серед учнів. Я
Сьогодні бажаю читати, з вами ділитися, мати такі роздуми, пару думок. Це буде Євангеліє від Луки, 24 розділ, з першого віршика по 11. А дня першого в тижні прийшли вони рано вранці до гробу, несучи наготовані пахощі. Та й застали, що камінь від гробу відвалений був. А війшовши, вони не знайшли тіла Господа Ісуса. І сталося, як безрадні були вони в цім, ось два мужі в одежах блискучих з'явились при них. А коли налякались вони і посхиляли обличчя додолу, ті сказали до них: «Чого ви шукаєте живого між мертвими? Нема його тут, бо воскрес. Пригадайте собі, як він вам говорив, коли ще перебував у Галілеї. Він казав: сину людському треба бути виданому до рук грішних людей і розп'ятому бути і воскреснути третього дня». І згадали вони ті слова його. А вернувшись від гробу, про все це сповістили одинадцятом та всім інших. То були Марія Магдалина і Івана, і Марія та мати Якова. Інші з ними, і вони розповіли апостолам це. Та слова їхні здалися їм вигадкою, і не повірено їм. Тема моєї проповіді буде «Слова Христа у дії». Я би сьогодні хотів зауважити на цих персонажів, тобто на жінок і учнів. Ми прочитали, і ми не раз читали це, і нам знайомий цей текст, але би хотів сьогодні, щоб ви чуть більше, глибше могли вникнути в це і дійсно зрозуміти їх, в якій іменно вони в ситуації пробували на цей момент. Так, в цій ситуації, де ми читали, ми розуміємо про те, що дійсно ангел з'явився і ще раз їм нагадав, це були жінки, які прийшли перші до гробу, він їм нагадав і особливо він звернув на це увагу, де іменно він їм сказав, де Христос їм іменно сказав, в Галілеї, коли він перебував. Я сьогодні би хотів зауважити, хотів зрозуміти через деякі місця про те, що іменно, що Ісус Христос, коли говорив ці слова, що Він має постраждати, померти і воскреснути, Він говорив в кругу учнів. Він не говорив це десь окремо, Він не говорив десь так зненацька, десь в дорозі, а іменно, коли вони сиділи, Він звертав на це увагу і Він промовляв ось ці слова. Знаєте, це описують три євангелиста. Це буде євангелист Матвій. Матвій описує це в 16 розділі, 21 віршику. І з того часу Ісус став виказувати своїм учням, що Він мусить іти до Єрусалиму і постраждати багато від старших і первосвящеників і книжників, і вбитому бути, і воскреснути третього дня. Євангелист Марко це описує, це буде 8 розділ, 31 віршик. І почав їх навчати, що синові людському треба багато страждати. І його відсурається старші, пересвященники і книжники, він буде вбитий, але третього дня він воскресне. І ось Луки, 9 розділ. Лука, апостол, євангелист Лука описує 9, 22 віршик. І сказав він: синому людському треба багато страждати. І його відсурається старші, пересвященники і книжники, і буде він вбитий, але третього дня він воскресне. Зауважимо, що три євангелисти, вони дають саму таку, передають все те, що говорив із уст Ісуса Христа. Ми розуміємо про те, що дійсно вони чули це із уст Ісуса Христа. І чомусь ось прийшов цей час, коли вони розпорошились після того, як Ісуса Христа взяли, і чомусь ось вони не взяли це до уваги. Знаєте, сьогодні ми можемо думати і, можливо, прикати, можливо, ми можемо більш звертати на увагу про те, що учні якось до цього віднеслися байдуже. Знаєте, я так роздумував ось, коли готував цю проповідь, дійсно, я би, можливо, змінив хід історії, можливо, я б поступив би інакше, можливо, я би вже чекав цей третій день і вже стояв біля гробу з квітами і очікував би Ісуса Христа, коли ще відкриється гроб і вийде Ісус Христос. Так, ось ми люди 21 віку, ми, можливо, вже такі розумні, і ми так би думали, що ось ми би так поступили, знаєте.
Але ми знаємо про те, що учні на той час, вони були прості люди, прості бідні люди. І також вони мали ось ці недостатки, і вони також мали ось ці проблеми, які зараз ми маємо. Тобто, як і вони в цей час були, так само і ми. Що буває в житті, інколи ми забуваємо. Щось ми не беремо це до уваги, чомусь ці слова, вони не є для нас настільки є важливі, щоб ми так близько це взяли до серця. Сьогодні говорили за жінок. Дійсно, жінки, вони безхильні, вони якусь мають закладену інтуїцію, що іменно не може бути, що Ісус Христос помер. Тобто вони заклали це в серце. Можливо, вони навіть і забули ці слова, але щось говорили в їхньому серці, що це не може бути. Хоч навіть він і помер, але все-таки ми підемо. Підемо в гріб і намастимо його тіло. Але ми знаємо, коли вони прийшли, вони не було що мастити. Не було ті пахощі, де налити. Так ми це думаємо, знаєте, але читаючи і відкриваючи про те, що дійсно в цей момент, коли Ісус Христос їм говорив, ось ці слова, це для них вони були закриті. Ми це читаємо уже далі, це Євангеліє, 24 розділ, 44 віршик. І промовив до них це слова, що я казав я до вас, коли був іще із вами. Потрібно, щоб виконалось усе, що про мене в законі Мойсеєві та пророки і псалмах написано. Тоді розум розкрив їм, щоб вони розуміли Писання. І сказав він до них, так написано є, і так потрібно було страждати Христові і воскреснути з мертвих третього дня. І щоб у імені Його проповідувалось покаяння і прощення гріхів між народів від Єрусалима почавши. А ви свідки цього. Ось ми бачимо, що це був план Ісуса Христа. Чомусь на даний час для них це було закрито. І коли Ісус Христос говорив, вони були далекі від цього. Вони не могли сприйняти, тому що в них в розумі було те, що Ісус Христос мав прийти як Месія, як цар в Ізраїлі, щоб запанувати, щоб мати ось це царство. Щось іменно в них це крутилося. І ми розуміємо про те, сьогодні ми є возродженні, ми є сьогодні Духом Святим народжені, і ми розуміємо про те, що дійсно це Дух Святий відкриває. І Він дає розуміння своєї волі, своїх планів. І в цей час для них це було закрито. І коли вже після Воскресіння Ісуса Христа, коли Дух Святий зійшов, їм було це більше відкрите, вони були зрозуміли це. І дійсно, і вже в них не виникало цих питань про те, для чого це так сталося. Вони розуміли про те, що це було план їхнього спасіння. Так, сьогодні ми можемо також і задавати собі слова. Як ми сьогодні дійсно реагуємо на Слово Боже? Про те, що сьогодні звучить з кафедри, чи по радіо, чи по телебаченню. Як іменно ми, чи ми так само, як учні, щось отак сприймаємо і щось забуваємо, це не сприймаємо близько до нашого серця. Можливо, багато ми не підросли духовно, щоб сприйняти те, що говориться звідси. І тому воно є перепоною для нас, що ми не розуміємо. Щось ми мало вникаємо в Слово Боже, щось ми мало досліджуємо для того, щоб дійсно зрозуміти. Сьогодні я можу з себе взяти дійсно, що я недалекий від тих учнів і від тих жінок. Я також можу прочитати, можу почути і ось піти з цього дому молитви і забути. І не пам'ятати, і чомусь це не взяти близько до свого серця, для того, щоб це носити в серці, щоб народжувати, щоб дійсно рости. Та як апостоли, ми знаємо, що коли Христос їм відкрив, дав зрозуміти, для чого Він це зробив, вони вже почали слідувати далі і розказувати про це. Чому іменно такий план спасіння? Чому іменно вони так поступили? Знаєте, ми такі люди, ми можемо завжди осуждати. Ось там не поступили, не так зробили. А треба було так, по Слову Божому, знаєте. Але ми всі розуміємо, що ми є люди недосконалі. Не завжди ми можемо правильно зробити, але завжди є люди, які можуть осуджувати, знаєте, не дивлячись на себе. І дійсно, сьогодні є приклад великий для нас, що нам потрібно вчитися. Вчитися в учнів, вчитися в жінок. Те дійсно, що ми повинні довірити це все Господу, дійсно покласти надію. Бо Він прийшов і приніс нам цю надію. Надію на вічне життя, дійсно, надію на те, щоб вічно з ним пробувати там і з ним. Можливо, в
цьому житті ми багато ще чого не розуміємо, для нас є закрито. Але ось саме основне Господь відкриває кожному, хто бажає, а це план його, план спасіння. Про те, дійсно, як спастись, як прийти до нього, дійсно, як розкаяти в своїх гріхах, дійсно, як знайти заспокоєння своєї душі, дійсно, оставити ось ці гріхи. І дійсно, Господь відкриває це дуже просто і зрозуміло. І тому сьогодні ми є і з тих щасливих людей, де ми сьогодні маємо відкриті ті очі, і ми розуміємо про те, в якому ми стані дійсно і куди ми йдемо. Тому хай Бог благословить нас, щоб дійсно в ці святкові дні Воскресіння Ісуса Христа ще раз ми дійсно пережили ось цю радість Воскресіння, тому що і свого часу, можливо, в живих, або ми помремо, і Бог воскресить нас з цієї землі, і ми будемо там у вічності з Ним. Амінь. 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 Так, Господи, слава. Ти благословляєш нас і тільки всім благословенню землі. Господи, слава тобі за дождик цей, що ти посилаєш. Так, Господи, слава. Так, дякую тобі. Живий Христос, ми преклоняємося перед личністю Твоєю. Господи, ми вдячні Тобі за це, що Ти не залишився в гробі, Господь, але Ти воскрес і зараз сидиш праворуч Отця і заступаєшся за нас, Господи. Ми вдячні Тобі за цю велику благодать і милість, яку Ти явив для нас, Господи, грішних людей, ні в чому не потрібних, дійсно, Господь, таких недосконалих, Ти полюбив нас, Господь, і звершивши цей план, Ти хочеш, щоб ми разом були із Тобою, Господь. Зараз ми просимо, благослови це служіння, прийми як цей
приємних ім'ям благодаті Твоєї, Господи, щоб дійсно всі ці пісні, всі вірші, все, що тут буде звучати, хай буде все для поклоніння Тобі, для слави Тобі, Господь. Благослови кожного із нас, наші сім'ї, Господь, знаєш, наші потреби, все ми поручаємо в святі руки Твої. Будь у всьому залиш, наш живий Бог, Отець, Син та Дух Святий. Амінь. Амінь. Серця і
знали вони Господа. Так із мертвих і воскрес, так і сумнів день же ще. Без надії, без підтримки, не знають, як далі жити. Та зайняв світанок на березі ось враз, їм з'явився сам Спаситель. Так і з мертвих він воскрес, так і сумнів геть же ще. У нас порой, друзья, такие лица, как будто бы Христос и не воскрес, как будто бы Он остался в той гробнице и не достигнуть нам теперь небес. Сестра моя, что смотришь ты уныло? Где радость твоя, брат? Скажи мне, где? Христос воскрес! Он не лежит в могиле, спасение подарив тебе и мне. Лишь от сознания, что нас ожидает, хочу я радостно хвалу Христу воспеть. Ведь Он так любит нас, не покидает. Как можно унывать нам и скорбеть? Я понимаю, всякое бывает, и не всегда легко вперед идти. Но Иисус своих не забывает, а продолжает на руках нести. Ты просто упади в Его объятия, Ему доверься и вперед иди. И пусть еще так много не понять нам, Господь усмотрит, что там впереди. Нам нужно верить, горячо молиться, и пусть хвалу поют Ему уста, чтоб радостью светились наши лица и отражали Господа Христа. Аминь.
воскрес Он вечности сияние, как солнце отражение в росе. Он жив, как из бессмертия послание, с известием у Бога живы все. Христос воскрес через скорбей завесу, пробился и ко мне надежды луч. Я временный для вечности воскресну. В пасхальный день смерть потеряла ключ. Душой своей бессмертия касаясь, мы на земле о небе можем петь. И учимся над Библией склоняясь, на жизнь с позиции вечности смотреть. Христос воскрес через скорбей завесу, пробился и ко мне надежды луч. Я временный для вечности воскресну. Пасхальный день смерть потеряла ключ. Бессменный впадает плавно времени река. Спаситель ожидает своих верных, покинувших земные берега. Христос воскрес через скорбей завесу, пробился и ко мне надежды луч. Я временный для вечности воскресну. Пасхальный день смерть потеряла ключ. Христос воскрес через скорбей завесу, пробился и ко мне надежды луч. Я временный для вечности воскресну. Пасхальный день смерть потеряла ключ. Слава Богу, брати і сестри. Дозвольте вас щось запитати. А яке свято ми сьогодні святкуємо? Хто знає? Смієтеся, так? А я не випадково запитав. Чому? Тому що країна, в якій ми живемо, вона взагалі називає це свято Easter. Взагалі, нічого немає спільного з тим, що ми з вами святкуємо. Так що ж ми з вами святкуємо? Все-таки. Воскресіння Ісуса Христа, перемогу життя над смертю. Тому що з країни, якої ми приїхали, там теж називають так цікаво – Пасха. Але один чоловік, підійшовши, запитав людей, знаєте, в традиції православній є так, що приносять святити ось там кошики, там якісь вмістому кошику. І ось він підійшов і запитує, а що це у вас в кошику? Жіночка відповідає, ну там ось крашенки, ось і Пасха.
А де ж та Пасха? Ну ось, так це ж булка. Ви знаєте, що часто ми, до чого я все веду? Веду до того, що часто ми святкуємо певні свята, не знаючи змісту, що за цим стоїть. І ось в цій країні, в якій ми з вами живемо, сьогодні люди навіть не розуміють цього свята. Для когось це екс-гантінг, да? Діти десь шукають якісь такі ось яїчка з тим вмістом якимось цукерок, там, можливо, бані шукають там якихось зайчиків під корчиками і таке інше. Чому, до чого це все йдеться? Для того, щоб підмінити зміст справжній свята, яке ми святкуємо. До чого я хотів би заохотити перед тим, як ми будемо ще слухати Слово Господнє? Брати і сестри, ось ми відсвяткуємо сьогодні свято Воскресіння. Я б хотів би, щоб ми не тільки в цей день, але от завтра, наступні дні, коли ми підемо, коли ми будемо спілкуватися з людьми, які нас оточують, якщо ми зможемо їм пояснити, особливо, можливо, хтось буде спілкуватися зі своїми друзями в школі, там, в коледжах, де ви знаходитесь будете, пояснити зміст Воскресіння. Одного разу я на роботі звернувся, замість того, щоб сказати «Happy Easter Day», я сказав «Happy Resurrection Day». І людина так на мене сказала, why? What are you talking about? Тобто навіть не зрозуміла, про що йдеться і що я взагалі мав на увазі, коли це сказав. Тому заохочення таке, щоб ми були тими свідками, як свого часу жінки. Ви знаєте, ми сьогодні вранці чули, що жінки побачили, що порожній гріб, пішли і побоялися сказати. Але була Марія Магдалина, яка побачила Христа і пішла і розповіла іншим. Давайте ми будемо тими свідками, які понесуть вістку про Воскресіння Христа по всіх місцях, щоб ім'я Господнє було прославлено. Амінь? Амінь. Будь ласка, Міша, проповідь Слова Боже. Дякую за вступ, Вася. Ні, все добре. Христос Воскрес! І місце для нашого подальшого роздумування, яке заплановане вже є в ваших бюлетнях. Я буду читати це Євангеліє від Івана, 20 розділ, з 1 по 10 вірші. А дня першого в тижні, рано вранці, як ще темно було, прийшла Марія Магдалина до гробу, та й бачить, що камінь від гробу відвалений. Тож біжить вона, та й прибуває до Симона Петра, та до другого учня, що Ісус його любив, та й каже до них, взяли Господа з гробу, і не знаємо, де поклали його. Тоді вийшов Петро, і другий учень, і до гробу пішли. Вони ж бігли обидва вкупі, але другий той учень попереду біг, хочіш від Петра. І перший до гробу прибув, і нахилившись, бачить, лежить плащаниця, але він не війшов. Прибуває Симон Петро, що слідкома за ним біг, і входить до гробу, і плащаницю оглядає, що лежала, і хустка, що була на його голові, лежить не з плащаницею, але осторонь згорнена в іншому місці. Тоді ж увійшов й інший учень, що перший до гробу прибув, і побачив, і ввірував. Бо ще не розуміли з писання вони, що він має воскреснути з мертвих. І учні вернулися знов до себе». Така подія, і ми багато вже чули про Воскресіння, що Він воскрес. Дійсно, це є основною чи заключною такою, заключний етап життя Ісуса Христа на землі. І саме ця подія була, ну, якби заключним таким крапкою в кінці речення. Тому що вона за собою несла дуже багато значення і дуже багато залежало від того, який буде цей кінець. Подальше зростання церкви, подальше служіння його. І зранку вже Вадим накопав дуже багато інформації про людей, які бачили те все, які знали, але воно їм не принесло ніякої користі, ніякого, нічого вони для себе з того не взяли. І в цьому місці ми знаємо чи бачимо тему, яка була задана, що дуже важливо є розуміти Писання. І, можливо, десь і учні його недопонімали чи не розуміли. Я задав собі питання, ну, чого вони не розуміли? Тож ясно було сказано, ясно було, і в пророках було. Я читав пророка
Хоча, якби перечитавши пророка Ісаїї, 53 розділ, та людина, яка прочитає його, яка не зустрілася з Христом, не зрозуміє. Не зрозуміє, що там написано. Да, там говориться про смерть, там говориться про Ісуса, але якщо людина не зустрілася з Христом, вона його не зрозуміє, того писання. І дуже є важливо, розуміючи його, вірити в нього. І місця, які я хотів би зачитати, коли Ісус розказував про свою смерть, це Марка, вже сьогодні воно читалося, але я ще хочу зауважити і пороздумувати, можливо, трошки більше. Марка, 8 розділ, 31 вірш. Але події, які відбувалися після того, як він їм сповістив, це Марка, 8 розділ, 31 вірш. І почав їх навчати, що Синову людському треба багато постраждати, і його відсураються старші, і первосвященники, і книжники, і він буде виданий, але третього дня він воскресне. Він їм говорив це відкрито, він не учням розказував, як має бути все. Але вони не розуміли того. Хоча Петро тут, а далі, там такі були слова для Петра сказані, такі строгі і дуже такі болючі, можливо. Він йому сказав, відійди від мене, сатано. Це саме після цього моменту. Бо він його пожалів, він його хотів, можливо, ну, поговорити з ним, він його покликав в сторонку, якби. І Ісус йому сказав, що, щоб він йому не перечив тому, бо це має статися. Учні, чого він так спитав його? Чому він прийшов до Христа, ну, покликав Христа в сторону відійти і почав йому говорити? Тому що він не розумів жертви. Він не розумів цієї жертви, яка має статися, що має пролитися кров, що має бути це відкуплення. Він цього не понімав. Чому він не понімав? Да тому що ця подія ще не сталася. Ще не прийшов час їм зрозуміти було цього всього. Другий момент, коли він вдруге сповістив своїм учням, це слідуючий розділ, 9 розділ, теж 31 вірш. Бо він своїх учнів навчав і казав їм, людський син буде виданий людям до рук, і вони його вб'ють, але вбитий воскресне він третього дня. І тут, а далі, 32 вірш. Відповідь, якби така дається, чому вони не розуміли? Вони ж не розуміли цього слова, бо боялися його запитати. Чому вони боялися його запитати? Бо вони перший раз отримали відповідь. І вони боялися. Він сказав, відійди від мене, сатано, Петрові. Вони боялися його спитати, щоб він так і їм не сказав. Тому що вони не розуміли, що дійсно повинна бути ця жертва, повинна проливатися ця жертва. Він прийшов як той агнець, він прийшов дійсно як той спаситель для світу, і він повинен стати тим агнцем. Можливо, вони ждали, неможливо, а я знаю, що вони ждали, тому що вони знали, пророків знали, що коли приходив якийсь, чи Бог викликав якогось суддю, чи там пророка, який ставав на пролом, чи в проломі за свій народ, то він звершав якісь діла, якусь звільняв їх, це було рабство, та як і в них було рабство. Він їх звільняв, давав їм визволення, давав їм цю надію. Країна тоді розвивалась, процвітала, і вони так і ждали від Христа, що він так само зробить, що він дасть їм якусь полегшення якесь. І навіть після цієї події, коли другий раз він звістив, то вони йдуть, це була подорож їхня до Єрусалиму, вони йшли, і після цього вони, що вони почали говорити? Вони також не зрозуміли цих слів, і вони почали сперечатись між собою, і двоє їх почали просити, щоб Бог посадив їх в своєму царстві одного праворуч, одного ліворуч. Також вони не розуміли цієї жертви Христа, цього агнця, який мав бути. І третій раз, коли він їм говорив, це 10 розділ Марка, Євангелія Марка, 10 розділ, 33 вірш. Оце в Єрусалим ми йдемо, і первосвященникам, і книжникам виданий буде Син Людський, і засудять на смерть його, і погане його видадуть, і насміхатись будуть з нього, і будуть плювати на нього, і будуть його бичувати і вб'ють, але третього дня він воскресне. Це також
Він говорив їм, і навіть після цих слів учні, чи той, ті люди, які йшли з ним по цій дорозі в Єрусалим, коли вони наближалися, вони злякалися і повідходили від нього. І він далі там описує, він взяв 12 учнів з собою і знову їм почав про це говорити. Такі були люди. Вони йшли, вони надіялись, вони хотіли щось для себе, щось свого, але вони не розуміли, що дійсно це був агнець. Це не був якийсь вояка, це не був якийсь пророк, чи вони називали його пророком, але це був дійсно відкупитель світу, відкупитель ваш і мій. Це був відкупитель, який стався цією жертвою. І дуже є важливо розуміти слово, розуміти писання. І зараз нам це все добре розуміти, тому що ми маємо старий заповіт, ми маємо новий заповіт, ми читаємо. Тоді того не було в них. В них був старий заповіт, в них були пророки, вони знали, але вони не розуміли, тому що просто-напросто ця подія ще не виповнилась і ще не був час для них. Далі я би хотів показати, це записано в Діях, що трапилось далі. Дії, 8 розділ, 26 і по 40 вірші. Я не буду читати цю подію, я тільки розкажу вам про неї. Це ефіопський вельможа, який їхав з Єрусалиму, повертався з цього ж свята, повертався назад додому. Ви можете провести цю паралель. Це вже учні. Це вже дія учнів. Це вже ті, які не розуміли слова. Вони виясняють йому те саме слово, яке Бог виясняв їм. Яке Бог їм пояснював. Чому? Та тому, що ця вся подія відбувалась, і вони зрозуміли, вони повірили, і вони зрозуміли, що дійсно це є відкупитель, дійсно це стався той, який стався їхньою жертвою, і вони зрозуміли суть цієї жертви. Тому що це було заключна дія Христа. Це воскресіння Його з мертвих. Це є початок всього. Вона є останньою, але це є початок для церкви, це є початок життя, це є надія для нас, віруючих. Я для себе виписав таких шість пунктів, чи шість таких причин, чи доказів. В чому є важливість воскресіння? Воскресіння Христа і для нашої віри, для нашого підбадьорення, чи для нашого послідування за ним. Перше, це є доказ, що він дійсно є Син Божий. Друге, це є доказ його відкупительної смерті, що він дійсно стався відкупником наших провин. Третє, це є дійсно, воно підтверджує Писання. Тобто, Писання є дійсно правдиве, і все виповнилось так, як було сказано і в пророків, і та, як і Бог казав, все так і виповнилось. Четверте, є доказом нечестивим суда над ними. Тобто, ті, які відрікаються від Бога, ті, які його не приймають, то для них буде суд. І це є доказом того, що над ними буде звершатися суд. Віруючих же воно запевняє в майбутньому, чи в майбутності надію на вічність, що буде вічне життя. І шосте, це впевненість, що Дух Святий є присутній в нашому житті. Він дійсно робить велику працю, відкриваючи нам це Писання. Тому що, коли ми приходимо до Бога, коли ми звертаємося до Нього, коли ми віддаємо Йому своє життя, довіряємося Йому, приймаємо Його як цю відкупительну жертву, як для свого спасіння, то дійсно Дух Святий відкриває нам це Писання. І воно нам відкривається в другому світлі. Воно дійсно відкривається нам. І ми можемо, так як вже учні, слідуючи цією дорогою християн, ми можемо розказувати другим, ми можемо показувати їм розказувати ці події дійсно з сторони християн, з сторони, які прийняли, які зрозуміли, які повірили. І від цього писання народжується віра наша. І вона стає міцна, коли ми, розуміючи писання, виконуємо його. І як ці учні, вони йшли, не розуміли, але
як я казав вже, це місце в дії святих апостолів, коли учні почали вже самостійну працю, почали самі працювати, то вони вже тоді почали роз'ясняти це слово, вони його зрозуміли. Що дійсно це була жертва, дійсно це була відкупницька жертва Христа, який прийшов для того, щоб постраждати, для того, щоб вмерти і для того, щоб воскреснути. І багато було вже сказано вранці ці події, що дійсно без Христа ми нічого не можемо робити. І ті проблеми, які появляються в нашому житті, які б вони не були, коли ми маємо Христа, вони є ніщо. Тому що Бог є більший. І мені понравилось такий приклад, колись давно його в нас в церкві говорили, що коли є Бог з нами, яка різниця, хто проти нас? Немає такого, чи таких великих проблем, чи такої великої людини, яка б могла встати на перешкоді, коли є з нами Бог. Якою є наша віра? Чи ми готові йти розповідати? Чи ми готові нести цю вістку, як брат Вася казав, чи робив цей вступ? Чи ми готові розказувати людям дійсно суть воскресіння, суть Євангелії? Чи наше серце, воно змінилося, коли ми зустрілися з Христом? Коли ми прийшли, чи стали на цю дорогу? І чи ми будемо йти цією дорогою і нести цю вістку? Від нас залежить, це наш вибір. Бог зробив все зі своєї сторони. Більше Він нічого не зробить. Але вибір є перед нами, перед кожним в житті. Чи ми готові нести цю вістку далі? Чи ми готові показувати цю віру, яка в нас зародилася? Тому що можна просто вірувати, але можна вірити в Бога і вірити Богу, і довірятися Йому. Нехай Бог благословить нас в ці святкові дні, в святкові часи, дійсно розуміючи це Писання. Ще одне, щоб його розуміти, ми повинні його також читати. Щоб це також було невід'ємною частиною, тому що ми можемо тільки його черпати, ну, в неділю, може, десь почули, десь ще, але важливо є не просто читати, але досліджувати його, дивитися, що воно несе за собою. Писання, воно пояснюється тим самим Писанням. Якщо ви його досліджуєте, якщо ви дивитесь, то ви знайдете пояснення цим всім подіям і цьому всьому, що відбувалось і що далі буде. І не треба боятися в кінці того, що буде суд. Коли ми є діти Божі, коли ми робимо Божу роботу, коли ми його робимо справу, то ми повинні чекати того кінця, коли він прийде за нами і забере нас в цю вічність. Тому що перед нами є вічність, перед нами є це благословіння від Бога, яке Він готовить нам, яке Він приготовив нам і до якого ми всі прагнемо. Нехай нас Бог благословить. Йому нехай буде слава і хвала за все. Амінь. Амінь. Апостол Павло, звертаючись до церкви у Коринті, сказав такі слова 15-20 першого післання. «Та нині Христос воскрес із мертвих, первісток серед покійних». Дорога улюблена церква, маючи нагоду стояти перед вами, разом роздіти воскресінню Христа, я хотів би привітати вас також цим добрим християнським вітанням. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Воскресіння Ісуса Христа – це є свято перемоги. Воскресіння Ісуса Христа – це є свято надії. Воскресіння Ісуса Христа відкриває нам дорогу в небо, відкриває ті двері до раю. Воскресіння Ісуса Христа – це є свято нашого прощення, перемоги над злом, над адом. І тому я хотів би, щоб Господь, благословляючи всіх нас, щоб ми були достойні воскресіння нашого Господа Ісуса Христа. І зараз загальна пісня, яку ми будемо співати, номер 224-й. У гробі він лежав.
слава Богу. Сідайте, будь ласка, зараз програма хору. Наш воистину Христос воскрес. Христос воскрес, ликуют все, и столько радости. Христос воскрес, ликуйте, пойте небеса. Вы посмотрите, нет Его, и гроб Его пустой. Он третий день воскрес, и Он живой. Несмотря в сырой могиле удержать Христа смерть, это весть жива до ныне, чтобы сердце нам согреть. Чтобы весть о воскресенье, о свершившемся спасении, донеслась с небес, что Христос воскрес. Христос воскрес, ликуют все, и столько радости. Христос воскрес, ликуйте, пойте небеса. Вы посмотрите, нет Его, и гроб Его пустой. Он третий день воскрес, и Он все, и столько радости. Христос воскрес, ликуйте, пойте небеса. Вы посмотрите, нет Его, и гроб Его пустой. Он третий день воскрес, и Он живой. Христос воскрес, ликуют все, и столько радости. Христос воскрес, ликуйте, пойте небеса. Вы посмотрите, нет Его, и гроб Его пустой. Он третий день воскрес для нас с тобой.
І Бог назвав світло день, а темряву назвав ніч. І був вечір, і був ранок, день перший, Буття 1:5. І на світанку дня першого в тижні, як сходило сонце, до гробу вони прибули. Марка 16:2. Над Всесвітом стояла ніч. Густа, тиха, спокійна. Бо не було нічого, що могло порушити її одвічне мовчання. Та й Всесвіту, власне, не було. Була лише безодня. І дух того, хто не має ані початку, ані кінця, ширяв над нею. І одного разу він промовив слово. Перше слово серед ночі. І ніч, зіщулившись, відійшла далеко в глибини космосу. Творець із гордістю та задоволенням дивився на плід своїх рук. І назвав це небом та землею. І ночі вже не було. Був ранок, день перший. А потім ще були ранки, вони народжували нове та прекрасне. Вони на сам кінець народили останній шедевр Творця. Того, кого Єгова поставив господарем на своїй землі. І знову був на цій землі вечір, коли людина посягнула на власність Творця. І знову настала ніч ще більш густа та темна. Вона міцно взяла в обійми людину і повела геть з Едему. І більше не було ранків. Ніч її хидно сміялася в лице обманутому, розгубленому Адамові. А потім знову було слово. Воно стало плоттю. Воно жило серед жахної ночі. Ніч душила його та ненавиділа. Вона ховала його тонкі промінці від людини. Душила надію, яка спалахувала там, де ці промінці падали. Десь далеко над небокраєм сірів ранок. Погляд усіх живих були повернуті до ледь жевріючої лінії горизонту. Але несподівано чорним круком упав вечір. Криваве тло неба затулював грубо обтесаний хрест. На ньому тремтливо згасав останній промінь надії. І коли хижа тінь переможно накрила череповище, той, хто не міг в ту мить з висоти своєї величі дивитися на землю, покликав свого посланця з найважливіших доручень. «Іди туди, в ніч, до гробниці в Єрусалимському саду, до тих, хто зараз плаче, і скажи моє слово». Біля гробниці був відчай, страх та розгубленість. Здивовані обличчя, які не могли зрозуміти, що відбувається. Страшний землетрус навпіл розірвав чорну скелю з хрестами. Тріщина обійшла всю планету і загубилась десь у глибині гробниці Йосипа Ариматейського. Земля здригнулася і повільно обернулася назустріч сонцю. Над череповищем рум'янилася вранішня роса. Перші промінці ковзнули по голій маківці кривавого пагорба і насміло заглянули у порожню гробницю. Ночі більше не було. Був ранок, день перший. Перший день тижня. Перший день нової ери. Амінь.
Він вже настав, цей світлий добрий день. Розбила віра чашу без надії і повертає лик свій до людей. Всепрощення осяяна неділя. Христос воскрес! Євангеліє Івана, 20 розділ з 19 вірша. Того ж дня... Дня першого в тижні, коли вечір настав, а двері, де учні зібрались, були замкнені, бо боялись юдеїв. З'явився Ісус і став посередині та й промовляє до них: «Мир вам!» І сказавши оце, показав він їм руки та бока, а учні зраділи, побачивши Господа. Тоді знову сказав їм Ісус: «Мир вам! Як Отець послав мене, і я вас посилаю». Сказавши оце, він дихнув і говорить до них: «Прийміть Духа Святого. Кому гріхи простите, простяться їм, а кому затримаєте,
то затримаються. Коли ми сьогодні були уважні і зранку, і ввечері, то можна собі намалювати картину ось проповідей, таку картину. Розповідають, що до одного скульптора прийшли відвідувачі, і він працював над глибою. Вони подивились на ту глибу, кажуть, що з цього може вийти. А скульптор каже, я бачу, що в цьому вже вийде, що це є. Отже, ми сьогодні говоримо про воскресіння. І насправді, воскресіння Христа – це основна тема. Але навкруги воскресіння в цей день багато подій збулося. Воскресіння – це кульмінація. Але від нього почалося нове життя. До нього йшло, і від нього знову почало вже нове. І тому декілька хвилин давайте, ну, трошки екзегетики. Текст, який я прочитав, говорить, розпочинається про того самого дня. Того самого дня. Ми слухали вірш, він мене вразив. Чудовий вірш. Того самого дня. Цей день був на початку, коли Бог сказав слово. Цей день надальше продовжувався. І ви знаєте, можна побудувати цілу проповідь. Цей день. Ось в цей день. В цей день зробилося дуже багато. Ми сьогодні чули, жінки пішли до гробу, вони накопили пахощів, хотіли намазати, вони здивувалися. В цей день ангел зійшов, в цей день камінь сам по собі відгорнувся від гробу. В цей день багато. В нашому житті буває оцих днів дуже багато. І особливий може бути якийсь день. І ви знаєте, був день, який люди не звернули увагу і опустили його, і була велика трагедія. Коли ми далі в цей день став Ісус, коли двері були закриті, це велике чудо. Ви колись входили в приміщення, не відкриваючи дверей, а Христос увійшов, тому що Він був в новому тілі, в тілі духовному, де апостол Павло каже – є різні тіла, є небесні тіла, а є земні. Він вже був в небесному тілі. Все закрилось. Можливо, вікна позавішували, боялись. А тут раз і Христос посередині став. В цей день Він став посередині. Ну, це такі уроки. Скільки можна тем взяти із цього невеличкого уривка, який я прочитав. Він сказав, став Він посередині. Посередині Христос став. Важливо як, щоб Христос був в центрі нашого життя, щоб Він був посередині. Розумієш, що таке екзегетика? Скільки тем можна із цього? Він сказав, мир вам. Мир вам сказав. Ми сьогодні повинні проповідувати про мир, адже з воскресінням Христа, насправді, з Його воскресіння, насправді, великий, дивний мир знов прийшов на землю, яка втратила цей мир, який дав Бог. І так далі. Моя тема, вона трошки інша. Якраз із цього уривка слова Христа, які Він сказав. Він сказав в цей день дуже важливі слова. Ви знаєте, є речі дуже важливі такі, які ми звертаємо увагу. Ось, скажімо, ми скоро будемо святкувати Шестя Святого Духа, так? А що ми завжди опускаємо ось ці слова Христа, коли Він зібрався з учнями, коли Він зійшов, і учні були перелякані, чекали, і Він дихнув, в оригіналі написано, Він подув і сказав, прийміть Духа Святого. Що це було? Що це було? Це що, прості слова Христа на вітер, який Він впустив? Ні, за ними крилася сила. Ми сьогодні чули це, що Слово Боже, воно має силу, воно заплановане в Бога, і ці плани збуваються, і нічого не буде поза планами Божими. Ми деколи хочемо направляти по-своєму, знаєте, наші дороги, наші плани, але в Бога є заплановано для нас, і Бог нас веде. Інша справа, хочемо ми так, чи не хочемо, покірні ми Богу, чи не покірні, Бог нас веде. І ось
у цей день, у важливий день, коли Христос в центрі став, коли Він сказав «прийміть Духа Святого», Він сказав важливі слова для послідовників своїх, які там знаходилися. Якраз сьогодні я про це хочу говорити. Він сказав, як Отець послав мене, і я вас посилаю. Це не перший раз Христос такі слова сказав. Вийшовши на місійну працю, коли Він був на землі, Він послав своїх учнів. Ви пам'ятаєте? Він послав їх і сказав, що я вас посилаю, як овець серед вовків. Це не дуже таке приємне послання, чесно, правда ж так? Не дуже хтось хоче йти в небезпечні місця. Ну, от уявіть собі зараз одного когось із нас взяти і сказати, ми тебе посилаємо в Африку, в Донецьк. Не дуже хтось хоче. Знаєте, не дуже хтось хоче. Ми хочемо туди, де ми хочемо. А Христос каже, я вас посилаю туди, де ви не хочете. Але смак оцього посланничества Господа, він дуже-дуже, знаєте, такий делікатний і гарний. Людина, коли попробує це, ви бували на зібраннях євангелізації, коли люди каються, коли люди приходять до Христа. Я б хотів би завжди там бути. Я завжди хотів би молитися за них і бачити, як каються люди, які не знають Господа. І от учні пішли. Вони пішли, вони ходили, і вони приходять до Христа, груди переповнюють їхню радість, вони радіють, тішаться, вони хваляться, вихваляються перед Христом, один перед одним говорять, Господи, та ти уявляєш, що нам демони коряться про Твоє ім'я. А Христос подивився на них, ну діти, як діти, а? Дітям цукерок, і радість переповнює. Ми говоримо зараз про важливі речі. І Христос їм сказав, не радійте цьому, що вам демони коряться. Не радійте цьому, є радість в одному. Є радість в одному. Радійте тому, що ваші імена записані на небесах. Ось в цьому радість повинна бути християнина, правдивого християнина. Але бути правдивим християнином, стати правдивим християнином, не так воно і просто. Не так воно і просто, тому що Христос взяв 12 і повів їх за собою, і їх вчив, і їх наставляв. І вони бачили, і ходили. І він одного дня каже, хіба не 12 вибрав я вас, але один із вас, підскажіть, диявол. Ви уявляєте? Ви уявляєте, брати і сестри? 12 вибрав Христос, і один, що Христос не знав, помилився. Ми говорили колись про це. Які кроки оцей, що, про кого сказав Христос один, які він почав робити, ідучи за Христом. Ідучи за Христом, але без Христа. І от сьогодні в день Воскресіння Христос знову робить заяву до своїх учнів. Я вас посилаю. Я вас посилаю. Хтось може пропустити, як пропустили учні, коли він їм говорив, третього дня я воскресну, буде вбитий. А Петро каже, Господи, хай не буде, хай не буде. Петро, про що ти говориш? Пропустити слова, сказати вони неважливі, вони там записані між стрічок, так, ну це місце неважливе. Ні, нам треба звернути увагу на кожну думку, на кожне слово. І ось Христос каже, після свого воскресіння, в цей самий день, ставши в центрі, посередині, Він говорить важливі слова для учнів. І Він дає приклад, от як мене Отець послав. Як мене Отець послав, проаналізуйте, подивіться. Люди, вони як люди, вони завжди, вони, знаєте, як казали, побачили, за кого він себе видає. А хто він такий?
А він каже, я не сам, я не від себе говорю, це не моє. Мене послав Небесний Отець, Отець мій. Він свідкує, він зі мною, я волю його виконую, я роблю те, що він сказав. Слова мої не мої, а це мого Небесного Отця. Отак Христос прийшов до цієї лінії, виконав, і він сказав, звершилось, я виконав все. А тепер він каже, отак, як мене послав Отець, я посилаю вас. Хто хоче прийняти моє послання число? Хто хоче прийняти мої слова? Хто хоче серйозно і з відповідальністю взяти їх до себе, в своє життя? Не втікти, не злякатися, а щоб вони зародили віру, дивлячись на Христа, на Його воскресіння, на Його перемогу, на те, що Він звершив, дивлячись на те, сказати, як сказав Ісаїя одного разу, ось я, ти посилаєш, ось я, пошли мене. Сьогодні люди хочуть жити для себе, для свого задоволення, для своєї тіла, для своїх бажань. Хочуть жити. І в дечому немає гріха, тому що ми потребуємо і їсти, і вдіватися, і відпочивати. Ми потребуємо. Але Христос сказав найперше, шукайте Божого Царства. Це все додасться. Це все додасться. Це все в житті буде. Але ціль, центр повинен завжди бути, основа повинна бути. І якщо вона правильна, то буде і все тоді правильно. Як правильний фундамент, як корінь правильний, все дерево буде тоді здорове і буде правильно. Тоді буде стояти міцна будова, як фундамент міцний і правильний. Ось і Христос каже, я вас посилаю. І далі він сказав, яка ціль оцього посланництва? Що він рекомендує, що він доручає. Отак, як мене Отець послав, і він мені доручив звершити служіння, так я посилаю вас. Не самих з вами буде той утішитель, який буде завжди з вами. Не залишу вас, буду з вами, і він буде вас супроводити всі дні. Він сказав, прийміть Духа Святого. І слухайте, що він каже, які слова сказав. Я вас посилаю, як Отець послав мене, і каже, для чого? Кому гріхи простите, простяться. Ви чуєте, брати і сестри? Це велике посланничество. Що це Христос сказав? Він помилився? Він неправильно сказав, забув щось. Він сказав все правильно. Він послав для великої цілі, для спасіння людей. Ідіть по цілому світу, ми читаємо, і всім проповідуйте. І учні пішли. І знаєте, коли їх питали, а що нам робити, то вони просто казали, а покайтесь, прийдіть до Христа, віруйте, і будете мати життя. І ваші гріхи будуть прощені. Ваші провини будуть забуті. Приходьте до Господа. Ось ціль слідування за Господом. Спасти і себе, і світ. І учні пішли, ми бачимо. Ви знаєте, коли ми глибоко дивимося в ці уривки Божого Слова, то ми знаходимо там, скажімо, різницю між Днем П'ятидесятниці і ось цим, що Христос їм дав Духа Святого, чи післав Духа Святого. Знаєте, я от собі думав, розмишляв над тим і думаю, як це можна вкласти все в загальну картину, в загальну структуру ось цього всього. Як можна? Я от подивився, як зараз, скажімо, президенти, які вступають на свої пости, як вони складають присягу, як вони далі це все. І дивіться, коли ми читаємо в Дії святих апостолів, то ми читаємо такі слова. Ви приймете силу, як Дух Святий злине на вас, і моїми свідками ви будете, починаючи від Єрусалима і так далі. Ви приймете силу, як Дух Святий
злити на вас. І ось президент, коли він вступає, от я дивився в Україні, вступає в посаду, за нього вже проголосували, він вже підходить, іде, він складає присягу, дає обіцянку, йому дається влада. Йому дається влада. Там вручають булаву, вручають йому значок, вручають диплом, ну все, далась йому влада. І після цього із місця, де вони там відбувається, вони переїжджають в інше місце. Там стоять солдати, армія стоїть, і він приймає, як би сказати, чи бере повноваження на себе головного главнокомандуючого. Бере, приймає силу, тому що влада без сили ніщо, можна сказати. От так і тут. Так і тут. Христос, коли він дав, дихнув і сказав, прийміть Духа Святого, він дав владу своїм учням. Дав владу бути дітьми Божими і називатися Божими дітьми. Ми читаємо це в Слові Божому. В Римлянам написано, що він дав владу нам називатися дітьми Божими. Якщо він дав владу називатись дітьми Божими, то які ми діти? Чи виконуємо ми доручення Господа Ісуса Христа, чи не виконуємо? Уявляєте, якби перші учні пішли та й розійшлися по своїх справах. Ну, Христос їх послав іти проповідувати, а вони розійшлися по своїх справах. Петро з Іваном пішли з Яковом рибу ловити, і ще там. Було таке, що вони пішли, але успіху не було, не було. Вони йшли і виконували доручення. Вони йшли і виконували доручення. І не відступали абсолютно ні вліво, ні вправо. Я, роздумуючи над цією темою, собі подумав, як ми багато маємо прикладів в Слові Божому, коли ми можемо подивитися. І я хотів би просто нагадати одну історію з Старого Заповіту. Ми всі знаємо царя Давида, ми сьогодні навіть чули проповідь про нього, як він воював з Голіафом. А після Давида на царство став його син Соломон. А коли Соломон зістарівся і помер, то його замінив син Рехавам. Так, в Соломона колись був раб. От був раб, який був дуже такий спритний, він гарно працював. І Соломон його поставив старшим над носіями. А його ім'я було Єроваам. І за це, що він поставив його, він заслуговував поваги. Але одного разу ось цей Єроваам ішов і зустрів пророка. Нікого не було. Але Бог бачить все наперед і знає. Перед ним картина. І пророк взяв одежу і розірвав на 12 частин. І 10 частин дав Єроваму і сказав, тобі я от розділяю царство Ізраїля і 10 колін тобі віддаю. Але про це узнав якось Соломон. І що він зробив? Він захотів вбити Єроваама. Єроваам втік до Єгипту. Але сталося, коли Соломон помер, зацарював його син Рехавам, і люди прийшли до нього і кажуть, нам добре жилося при твоєму батькові цареві, але ми хочемо іще краще. Давай трошки домовимося, ти податок нам чуть-чуть зменшиш. Пам'ятаєте цю історію? І замість того, щоб зменшити, він що зробив? Збільшив, послухав. Молодиків, так по-українськи написано, і збільшив. Там сказав такі ще неприємні слова, я вас буду карати. І знаєте, що 10 колін сказало? Нема нам частки в домі Давида. І пішли, розійшлися Ізраїль по шатрам і повтікали. І це покликали тоді Єроваама, поставили його царем. І ось цей Єроваам, який був рабом, із раба у царі. І він розправив плечі 10 колін. Ну, була подія, що, коліно Юди або Єроваам хотів іти на війну. Але знову прийшов Божий чоловік, каже, не воюйте з вашими братами. І вони перестали, не пішли на війну. Не пішли на війну. 10 колін, сумає собі Єроваам, будуть ходити до Єрусалиму. І від мене вже відхиляться. Давай я зроблю, щоб тут поклонялися.
щоб поклонялися ось тут, на цьому місці. І він що робить? Будує жертвенники, виливає телят і каже: «Ізраїль, оце твої боги, поклоняйтесь тут, отут поклоняйтеся, тут служіть». І ось далі історія розвивається так. 13 розділ першої книги царів. Це історія, яка нас вчить слідуванню за Господом. Перша книга царів, 13 розділ. Читаємо таке. Звичайно, я цілий розділ читати не буду. Але дещо. Перша книга царів, 13. Один чоловік Божий прийшов з Господнім Словом з Юди, з Юдеї, де царював Єроваам. Прийшов до Бетелу, де царював Єроваам. А Єроваам в цей час став і почав кадити. Цей Божий чоловік каже до Єроваама і до всіх людей, каже, кликнув чоловік Божий при жертвеннику за словом Господнім і сказав: «Жертвеннику, жертвеннику, так сказав Господь, ось у Давидовому домі народиться син Іосія, ім'я йому, і він на тобі принесе жертву священників пагірків, що на тобі кадять, і кості людські спаляться на тобі. І дасть він того дня чудо, говорячи, оце те чудо, про яке говорив Господь, ось цей жертвенник розпадеться, і висиплеться попел, що на ньому». І сталося, як цар почув слова цього Божого чоловіка, що кликав до жертвенника в Бетелі, то Єроваам простяг свою руку від жертвенника і сказав: «Схопіть того чоловіка». Там були при ньому, він же царем був, 10 колін у нього. «Схопіть цього чоловіка». Пам'ятаєте, що стається? Сохла рука. І він каже до Божого чоловіка, вже тоді голос поміняв зразу. Каже: «Ну, ублагай Господа, нехай рука станеться, нехай все буде». Ну, і цей помолився, рука стала на місце, все. Дальше Бог сказав цьому Божому чоловіку, якого ми не знаємо ім'я: «Ти мусиш піти туди, сказати слово і назад прийти. Але вже другою дорогою, хліба не їж і води не пий». І все. Оце повеління. А Божий чоловік так і зробив. Єроваам, як він вже стала рука назад, то він каже: «Давай, лишися, знаєш, ну добрий став вже. І я тобі дам хліба, поїсиш все». «Ні-ні», каже, «я не можу цього». Але були там інші. Були люди, які бачили це все, прийшли додому і кажуть до свого батька: «Було таке і таке, чудо було сьогодні». Батько каже: «Де той чоловік?» «Ну от поїхав, давай мені». Осла доганяє і каже: «Я теж Божий чоловік, я теж вірю в Бога. Давай, мені ж Бог сказав також, зо мною говорить». І цей спокусився. Вернувся, поїв хліба, попив води. І знаєте, що Бог говорить? Бог через нього, через того, який завернув його і сказав неправду, Бог каже: «За те, що ти не послухав мого голосу, одним словом, покараю тебе». Отак. І він від'їхав, і його забив лев. Ми читаємо це все. Непокора Божому Слову, вона завжди приводить до трагедії. Вона завжди приводить до біди в особистому житті, в житті сімейному, в церковному. Непокора Божому Слову, вона несе трагедію. Ми деколи думаємо, чому, що, як. Ви знаєте, коли дивитися на Слово Боже, на все так от подивитися зверху, то насправді ми можемо перечислювати дуже багато. От не послухав Божого Слова, так, Саул, не послухав Божого Слова. І трагедія в житті. Ось цей чоловік не послухав Божого Слова, і трагедія в житті. І ось Христос каже, в день Воскресіння став посередині і каже: «Я вас посилаю. Я тебе посилаю, Володимир. Тебе. Я посилаю. Я тобі даю ціль. Твоя праця на цій землі
спасати. Хто до мене приходить, їм казати, гріхи прощаються. А хто не приходить, хто відкидає, лишати в гріхах. Це наша влада, яку дав Господь. І ми повинні це пам'ятати. Це наша ціль. Я собі роздумував, брати і сестри, ми ось не раз, навіть я даю звіт, і ми кажемо, давайте поставимо ціль. Що ми бачимо? Як ми бачимо своє життя? Що ми хочемо зробити? Яка ціль? Ось давайте, свято Пасхи, давайте візьмемо ту ціль. Дивлячись на слова Христа, беручи їх до уваги, тому що Він нам сказав, я вас посилаю, мене посилає Господь. Мене посилає Господь, не тільки посилає так на прозволяще, яка я буду з вами по всі дні. Я вам буду допомагати, я буду вас підкріпляти, я буду вести, я буду захищати. І хтось сказав, так, вороги будуть, а яка різниця? Скільки їх буде і якої величини вони будуть? Яка різниця? Бог з нами. Давайте ми візьмемо от особисто кожен для себе якусь таку ціль. Я її намалював, скажімо, таку загальну. Можна, знаєте, приєднатися, а можна і не приєднатися. Сказати, it's okay, я маю своє життя, особисте життя, не втручатися. Мені добре, мені отак добре. Я собі пливу, все по течії йде. Гарно, моя лодочка на хвильках чуть-чуть коливається, і я пливу, якось допливу до цілі. Отже, що я пропоную? Давайте, брати і сестри, почнемо з молитви. Ціль. Христос сказав, моліться, щоб не впасти в спокусу, а спокус багато. Як оцей чоловік прийшов і сказав, а я теж віруючий, давай зі мною, спокус багато в житті. Давайте от візьмемо, молитися, щоб не впасти в спокусу. Для якої цілі? Дивіться, от нас зібралося декілька сот в цьому залі. Давайте візьмемо от до кінця року таку ціль особисто для себе, щоб кожна сім'я, кожна родина, кожен із нас, як же можливо там, міг засвідчити, сказати комусь про Господа Ісуса Христа. Цікаво, кому, якби я в Україні жив? А є, кажуть, що тут багато є невіруючих людей. Я думаю, зустрічаємося ми не раз. Зустрічаємося. Мені, які я, знаєте, не на суспільній роботі, то зустрічаються. Тут, там, тут. Зустрічаюся з невіруючими людьми. Давайте візьмемо. Звичайно. Кажуть, що люди, які хочуть зустрітися, вони моляться про це. Давайте от візьмемо 40-денну молитву. 40 днів від сьогодні. І 40 днів, скільки ти буде, до якого дня? Ану? До Вознесіння. Будемо молитися. Господи, дай мені комусь засвідчити про тебе, про життя, про спасіння. А потім від Вознесіння візьмемо 80 днів для того, щоб з кимось познайомитися, навести контакти, стати, може, другом. А потім візьмемо 120 днів для того, щоб покликати до себе додому, повечеряти, розказати, привезти, може, в церкву. І я міг би зараз сказати, хто за це? Брати і сестри, Господь хоче, щоб ми мали ціль для життя. Я вас посилаю. Я вас посилаю. Господь хоче, щоб ми йшли, щоб ми прислухалися не так, як ті, які ой, в Галилею йти. А коли ж ти? О, воскресне. Ні, не так. Господь хоче, щоб ми чули Його голос. Я вас посилаю. От так посилаю, як Отець мене послав. Я виконав, я зробив, я пройшов. І я сказав, звершилось. Нехай Бог допоможе і благословить. Апостол Павло, два місця, які я хочу прочитати і закінчити. Нам дається ця влада від Господа. І Господь хоче, щоб ми її використовували, щоб ми нею користувалися. 2 Коринтян, 10 розділ, 8 вірш. Апостол Павло пише до Коринської церкви. Церква, яка не дуже була на висоті, яка мала труднощі, проблеми, різні переживання, але він любить їх, до них пише листа одного, другого, третього. І він каже до них таке. 10, 7 і 8 і далі. Чи на обличчя ви дивитесь? Як хто певний про себе, що Христовий він, нехай думає знов по собі,
що як сам Він Христовий, так само Христові і ми. Бо коли б я ще більше став хвалитись нашою владою, яку дав нам Господь, на збудування, а не на зруйнування ваше, то не осоромлюсь. Апостол Павло розуміє, що йому дав Бог владу на будування. Нам дана влада на будування, закликати в Царство Боже, говорити про те, що Бог прощає гріхи, що Він милує, що Він дає життя. Говорити правду всю, що хто не прийде і не покається, загине. Загине. Ця влада дана нам. Дана нам. І ми повинні нею користуватися. 13 розділ того самого послання, 10 вірш. Ось тому. Відсутній пишу це, щоб прийшовши, не мав я вчинити суворо за владою, якої Господь мені дав на будування, а не на руйнування. При всьому тому, що Господь наділив великою владою апостолів і особливо апостола Павла, він розуміє те, що ця влада використовується на будування. На будування Церкви Христової. Якщо ми слухаємо голос Божий, якщо ми слідуємо за ним, то ми використовуємо цю владу на будівництво Божої Церкви. Якщо ж ми не слухаємо, якщо ми живемо по своїх директивах, ми можемо ще гірше руйнувати Божу Церкву. А це велика катастрофа. Велика катастрофа. Людина, яка не послухала, ми бачили сьогодні приклад, вона потерпіла. Люди, які слухали, мали благословіння, і Господь їх провів, і вони тим більше в вічності будуть мати участь з Господом Ісусом Христом. Читаючи Боже Слово, хотілося б, любі мої брати і сестри, щоб ми звертали на всі деталі увагу, щоб ми звертали, щоб ми не пропускали. Ісус Христос в цей самий перший день Він став і сказав мир вам. Сказав мир вам, і цей мир ніхто не відніме від нас. Якщо ми будемо слухатись голосу Його, якщо ми будемо слідувати за Ним, цей мир буде наповнювати завжди нас, в всіх обставинах життя. І тому наша молитва зараз. Господи, дай нам цей мир. Дай нам вухо, щоб чуло, що Дух промовляє церквам. Щоб чуло, що Дух промовляє, що Господь хоче, куди Він кличе і до чого Він нас закликає. «Іди за мною», потім іще більше сказав апостолу Петру. «Я вас посилаю, ідіть за мною». Христос воскрес! Ця вістка із небес могутньо прокотилася віками. Зникає всякий сумнів і сердець. Він є живий, Він вічно буде з нами. І хай торкнеться нас іще живих, торкнуться нас іще живих Ісуса очі, мудрий і предвічні. Бо біля серця Він стоїть і жде, і стукає, і ніжно, ніжно кличе. Амінь. Амінь. Помолимось.